Робота над книгою «Миколаїв у Східній Кримській війні 1853-1856 років» тривала 3 роки. Співавтор, історик Євген Горборов, каже, мета наукового видання – показати правдиві факти Східної війни. Так вийшло, що всі лаври цієї війни… Так вийшло, що всі лаври цієї війни, не дивлячись на те, що вона була програна в Російській імперії, дісталися місту Севастополь. І незаслужено наше з вами славне місто Святого Миколая, місто Миколаїв, воно було обійдене істориками, дослідниками, як вітчизняними, так і зарубіжними. Ми спробували в нашій книзі відновити справедливість і надати статус незвичайного міста, яке брало участь в цій війні. Хоча в Миколаєві не прозвучало жодного бойового пострілу, але те, що лягло на плечі містян, те, що лягло на плечі міської влади, військових командирів, заслуговує дуже пильної і шанобливої уваги. Для написання книги автори використовували матеріали з Державного архіву області. У книзі 313 документів, що об'єднують події Кримської війни та Миколаїв. Вони систематизовані та об'єднані у 12 тематичних розділів. Це документи, які зберігаються виключно в Державному архіві Миколаївської області. Вони датуються серединою 19 століття. І авторами їх, скажімо так, справжніми авторами, є ті люди, які їх складали ще 150, понад 150 років, да, тому. От. Тому ми вже є такі собі автори-укладачі. Але в чому цінність такої роботи? Така робота стає основою для подальших наукових досліджень, тому що немає джерел, немає історії. Співавторка книги Катерина Беляєва родом з Миколаєва, зараз проживає у Росії. У книзі використала документальні свідчення подій з архівів Москви та Санкт-Петербургу. Іменно по состоянию Миколаївських госпіталей, саме за станом Миколаївських госпіталів, що тут відбувалося. 2 військових медика із Санкт-Петербургу були тут в цей час, сюди спрямовані. У них є дуже хороший опис самого міста, що тут було, яким був стан військових госпіталів, де розташовувалися. Ось цю інформацію вдалося дістати нам, і вона присутня у нашому виданні. Книга російсько-англійська, вийшла тиражем 1000 примірників у видавництві «Еліон». Вартість однієї – 450 гривень. Зі змістом вже встиг ознайомитися Сергій Росляков. Ділиться враженнями. Це дуже цікава книжка, і вона про нашу історію, про наше місто. І там багато до цього невідомих сторінок історії. Це дуже важливо і для міста, і для громадян, які в ньому мешкають сьогодні. Книжка чудово надрукована, і там є ще одна така родзинка, я би сказав, там є вперше надрукований пейзаж набережна міста Миколаєва 1830 року, тобто це дуже раннє зображення Миколаївського краєвиду з собором адміралтейським, з елінгами, з вітрильниками. Декілька книг подарують миколаївським бібліотекам. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.